перед тим, як ми почнемо дискусію, перед тим, як я оголошу правила, давайте нагадаємо про контекст, у якому в парламенті з'явився президентський законопроект змін до Конституції, який наробив стільки галасу. Будь ласка, увага на екран. В Україні зараз триває реформа з децентралізації влади. Частину повноважень мають передати на місця, щоб регіони могли самостійно визначати пріоритети свого розвитку і розпоряджатись коштами. Особливі труднощі в проведенні реформи виникають у Криму, Донецькій, Луганській областях. Крим окуповано, територія Донецької, Луганської області під бойовиками та російськими військами. Щоб досягнути миру та повернути собі контроль над територіями, Україна бере участь у мінських переговорах. В документах, підписаних у столиці Білорусі, ми взяли на себе зобов'язання забезпечити районам, які перебувають під контролем бойовиків, особливі права. Восени минулого року Верховна Рада приймає закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах. За законом ці райони отримують право на вільний розвиток російської мови, право створювати загони народної міліції, право розвивати транскордонне співробітництво з Росією. Держава ж обіцяє надати цим районам соціально-економічну підтримку. За півроку Рада уточнює, все це почне діяти лише після того, як там пройдуть вибори за українським законодавством. Такі вибори досі не відбулися. І от влітку цього року президент України пропонує, а парламент підтримує в першому читанні зміни до Конституції. Більшою частиною вони стосуються децентралізації в масштабах всієї країни. Та є один пункт про райони, де зараз триває антитерористична операція. У перехідних положеннях основного закону має з'явитися такий текст. Особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей визначаються окремим законом. 265 депутатів голосують «за», та є ті, хто рішуче «проти». Під Верховною Радою спалахують сутички між противниками прийняття цього закону та правоохоронцями. Гинуть четверо бійців Нацгвардії, ще 150 людей поранені. То як оцінювати пропозицію президента включити згадку про специфіку Донбасу у Конституцію? Що це, зрада чи перемога? Які правила гри мають бути у бунтівному регіоні, такі як у всіх інших, чи окремі і специфічні? Саме про це ми будемо говорити, але дуже аргументовано і дуже спокійно. Це все-таки не комерційне телебачення.